Хочу привітати друзів, і зараз всі дуже просять, щоб я вийшов в етер, декілька людей написало. З самого ранку мого дня я розпочав отримувати повідомлення, це був стрім. Це був стрім, як я розумію, СІЗО, з камери, де знаходилися люди, яких вся влада, влада, яку ви дозволили, щоб вона була в Україні, хто не розуміє, цю владу не привезли якісь американці, і навіть цю владу не привіз Путін. Ви йшли, ви голосували, ви мовчали, ви гнули коліна, ви стяли щось зробити, коли других людей ламали, катували. Тому ця влада ваша. Не треба мені розказувати, яка вона злочинна, бо мене вже тошнить від всіх цих розмов. Це ваша влада, за яку ви ходили, голосували. Яку ви дозволили, щоб вона там залишалася. У вас жарти і плітки. Жарти і плітки. І жодне падло не взяло вила і не встромило в пузо. І навіть знайшлися ті люди, які ідуть скоріш на самоспалення, ніж взяти, облити бензином цього підараса, да, і його підпалити. От жертовність ця українська, я її не розумію. Зрозуміти я не можу. Не знаю, може узбецькі гени, може англосаксонські традиції та звичай, до котрих я вже звик. Надіслало мені стільки людей цей стрім, я зрозумів, що ось відбувається дуже важливе. Я дуже зайнятий зараз трохи іншими справами. Я фактично зміг цей стрім продивитися по 30 секунд, прокручуючи весь той, чи там година, не знаю, година 20 хвилин. Тобто, уявляєте, я прокручував, дивився, Макс Зуєв щось сказав, там інші хлопці щось казали. Я зрозумів, що вони очікують, що спецназ зайде в хату, тобто в камеру, і роз'єднає їх і розвезе. Я не знаю точно всі деталі. Люди, які постійно ходять на суди, вони знають краще, що саме відбувається. Но я хочу до вас всіх звернутися, до тих, хто зараз сльози, я бачу якісь емоції, у всіх там все труситься. Треба, щоб я вас заспокоїв. Давайте я вас зараз спробую заспокоїти. Дивіться. Коли торнадо обляли брудом на шоу Савіка Шустера, і ви не пішли, і Савіка Шустера не вивалили в гівні або в смолі, як це робилося на берегах відомої вам річки Міссісіпі, да? Ви всі у нас грамотні, ви всі вмієте читати. Ви читали Тома Сойера, да? Знаменитого американського письменника Марка Твена. Так от, ви не пішли, і Савіка Шустера не обваляли, ну, хоча б в смолі, потім в пір'ї, потім на таку жердину треба було його посадити, да? І пронести вулицям Києва. І тоді всяка журна шлюха знала б, що якщо вона з владою вступає в змову для того, щоб когось обіляти лайном, щоб цю людину або цю групу людей було легше закатувати, знищити або запроторити в буцегарню, коли ви цього не зробили, саме тоді ви зрадили торнадо. А зараз сльозки лити не треба. І зараз ті, хто починає там розганяти по Фейсбуку, пишуть, уна своїх там визволяло з в'язниць, їх поправляють не вона, а УПА, і навіть міста завойовували. Але це відбувалося тоді, коли ви мобілізувалися. А ви в більшості своєї, хто цього не розуміє? І я вам заявляю, з висоти свого генеральського польоту, да, ми всі генералами одне одного поназивали, да? Ви ж не обсуждаєте дії, ви ж не обсуждаєте організаційні питання. Ви обговорюєте особистості, хто там який генерал, хто кому яке генеральське звання надав. Розумієте? А ми генерали без регалій, без аксельбантів і без погон. Бо ми ці армії зібрати робимо надлюдські зусилля. Тому що тут 90% діаспори заробітчани, які дали там колись там $100
неньку згадали, та й забули про вас. Не маємо до вас права. Їм є справа до свого власного життя, своїх власних доходів і витрат. І з вами там пороблено. Половина взагалі російською мовою, руський мир, всі новини дивляться російською мовою, і, ну, в середовищі брехунів, всі ці серіали сидять і хусточкою там сльозки витирають. Ще частина сидить, тільки думає, куди втекти або що хапанути. А решта, маленька решта, яка називає себе патріотами і націоналістами, весь час проводять на те, щоб обговорити, хто там самопроголосився якимсь генералом УПА або УНА, або ще якоїсь там дідька лисого матері. Оце у них весь час на це уходить. Ну, або на організацію того, що домовлено з так званим режимом внутрішньої окупації, щоб вийти на якийсь захід, там, може, якийсь Сбербанк Росії там трошки там взяти якийсь з балончиків попирскати там щось, шкоду завдати таку величезну. Ну, там пару цеглин кинути. Вам цей цирк не набрид? А сьогодні сльози лити? Ні, а що ви очікуєте? Я пояснюю, що відбувається. Процедура, яка відбувалася багато раз до цього, якщо ви цього не розумієте. Мусори нічого нового не роблять. Вони роблять свою роботу. А їх робота саме в тому, що коли закінчується вся ця апеляційна вся ця движуха, бо їх засуджено, якщо ви не знаєте. Ви дали їх засудити. Їх засуджено. Ви ж не блокували той суд так, щоб ці судді не могли додому потрапити. Ні. Судді засудили і поїхали додому жерти свою червону та чорну ікру. Поки ви збираєте там, старенькі люди там з цих мусорок збирають бутилки, пляшки. Ви це зробили? Ні. Я був у ваших судах. Я вирішив раз піти почукати цю справедливість, да? Що мене несправедливо не пустили в Україну. Що СБУ несправедливо мене оговорило. Ну і що? Що, я не бачив, на якій там X6 BMW суддя приїхала? Шлагбаум підняли, заїхала і все. Ви тоді їх продали, Торнадо. Коли Шустер, точніше Матіас, у змові з Шустером, обіляв їх лайном. І зробив там вербальний порнофільм, а не шоу чергове. Тоді ви їх зрадили. Бо ви звикли до попкорну занадто. Ви занадто звикли до м'яких, от як я зараз сиджу, диванчиках, попкорну, да? І що там у нас на екрані відбувається? Хто там тепер каже, що влада злочинна? Давайте послухаємо, вона ж злочинна, ця влада. От давайте. Боже, яка мужня людина. Вона сказала, що влада злочинна. І все. І все. І більше ні на що не здатні. Тому мусори, після того, як закінчилася апеляційна мішпуха і двіжуха, вони цих людей розкидують обов'язково, щоб не тримати однією групою, яка може організуватися, да, і справді зробити якийсь протест, повстання в в'язниці підняти або на зоні. Це процедура, яка ще з часів НКВС та ЧК. Або розстрілювали, або по різним таборам розформовку робили групи. І це саме те, що вони сьогодні зробили. І я дивлюсь на всі ці сльози, на весь цей плач. Я щось не розумію. А до цього ви їх не зраджували, а от зараз вам боляче. Да? А зараз Ташбаєв та Юра Заболотні повинні вдягнути костюми суперменів американських, да? Кептен Америка з таким щитом, зіркою, да? Прилетіти, отак-отак-от я з плащем таким буду летіти, там плащик буде розвиватися, да? І я їх повинен визволити, поки ви будете далі жерти попкорн. Ні, шановні, ми не можемо їх визволити, знаєте чому? Тому що замість того, щоб вступати під наші знамена, які є вашими знаменами, водію американському українського походження ці знамена не потрібні. Це ваше насамперед знамена. Замість того, щоб ставати під наші знамена, ви обговорювали, який я поганий або гарний водій. Скільки в мене громадянств? Який неадекват Юра Заболотній? Який неадекват Рустам?
Як вони одне одному там групенфюрера дають звання, да, і всю цю маячню. Ось що, бо ви звикли до шоу. Ви звикли до шоу. І ви за це шоу не розумієте, що квітки на це шоу найбільш більше мають кошти, ніж ви думаєте. Там написано 5 гривень. Там написано на квітку, ви придбали, прийшли, придбали квіток, написано 5 гривень. А насправді там ціна інша, ви квіток не перевернули або не прочитали між строк, а там дрібним шрифтом диявол написав: ціна за це шоу – ваше життя. Ви цього не розумієте, не хочете розуміти, вам люди пояснюють, щось намагаються довести. Ви починаєте там щось дергатися, щось там, ой, це не так робиться, ви всі такі спеціалісти. Не всі, я не кажу про всіх, багато, багато нормальних, адекватних людей. І вони тому адекватні, тому що вони знають, що те, що я зараз кажу, до них не відноситься. Вони не отримують від мене вказівки, вони формують групи, вони формують штаби. Вони мене, коли до мене звертаються, вони не звертаються і не кажуть, я там 100 разів Ташбаєву писав, це яким брехлом треба бути? 100 разів, і кожного разу мені відповіли, що ми цивільними засобами, ми не радикали, ми нічого. Та що ти кажеш? Та що ти кажеш? Ташбаєв каже про жорстоке покарання, а ти розказуєш, хто, що там Ташбаєв тобі в лічку пише. Брехуни! Боже, як звикли брехати, в цьому гімні жити, нічого не робити, нічого не робити, бо сють, всього сите. Герої ці були на Майдані, з Майдану пішли на війну, там поклали їх 80%, а 20% покалічених повернулися додому. Все, нема героїв. Одні балаболи залишилися, які будуть обговорювати, який конгрес, скільки часу витратили на обговорення конгресу. Замість того, щоб сказати, ну нарешті, знайшлися люди, якась організація, яка оголосила мусорів мусорами, злочинцями, гестапо. Оголосили їм їх гестаповцями, бо вони людей знущаються, вони садисти і вбивці. Вони калічать, знущаються над людьми, ховаються від чужих очей. І вбивають їх, і ламають їм кінцівки, і тортури роблять, і паяльні лампи застосовують. А ви цього не знали, ви чистоплючики, бо вас, ви ж переходили вулицю на зелене світло, да? Ви ж, ну, влада від Бога, да? Вона завжди права. Ну, якщо вона не права, ми так легенько покритикуємо. А хто там вийшов на Майдан, не дай Боже, то треба, як Лізі Богуцький, зателефонувати Наливайченко і попередити про такого провокатора. А тепер сльозки по торнадо. Це мужні хлопці, смерть котрих, не дай Боже, ну, до цього дійде, ми всі смертні. Я хотів би, щоб вона була недаремною. Но коли я дивлюсь на суспільство, я знаю, що вона буде даремна. Тому я хочу передати хлопцям з торнадо. Хлопці, хто з вас побачить цей етер? Коли ви, дай Боже, щоб у вас наступило рекавері після того, що мусора сьогодні з вами зробили, я був в вашій шкурі, я знаю, що вони роблять і як вони роблять. Коли ви будете почувати себе трохи краще? Я не кажу, що схилить голову, але не вбивайте самі себе мусорськими руками. Не треба. Дочекайтеся. Прийде час, і ми звільнимо вас. Прийде час, і все, що ви від них отримали, у вас буде можливість віддати їм в 10 разів більше. Но ви повинні залишитися живими. Не віддавайте, не згорайте в цьому полумі боротьби, бо ці, які з попкорном сидять на диванах і строчать в Фейсбуці, вони все одно цього не зрозуміють. Вони поставлять свічечки, вони напишуть «Герої не вмирають» і підуть далі смоктати член свого хазяїна. Розумієте? Не треба цього робити. Не вбивайте себе. Почекайте. Пройде якийсь час, не знаю. Може трошки швидше. Хоча в мене сумніви. Може, дасть Бог. Бубенчик, якщо стане президентом, ви розумієте, що якщо Бубенчик стане президентом, вас буде звільнено фактично наступного дня. Все це розумні, адекватні люди розуміють. Ну, якщо він не стане президентом, це займе набагато довше. І ви повинні дожити, щоб ви могли не просто бути свідками відплати за ті гріхи проти вас, а щоб ви могли навчити інших, що може бути, якщо
порядні люди нічого не будуть робити. І тоді темрява перемагає автоматично. Не треба віддавати своє життя. Не ризикуйте. Бережіть себе. Ви ще потрібні. Ви ще знадобитесь. Всім іншим, коли ви перестанете бути зрадниками, бо людина, яка зараз в Європі, да, Сашко, ти знаєш, що я зараз за тебе кажу, яка принизила мене, принизила мою жінку, саме тому, що розмова почалась з того, що ти почав розумнічати, як треба робити. Ти будеш розказувати, як треба робити, коли зробиш сам, Саша. А те, що ти там якогось журналіста 17 каналу в мінібус колись запхнув, а тепер ховаєшся по Європам, то це не зробити, це нішо. Зате ти з мусорами співпрацював, зате ти медведя до мене привів з 2000 проплачених демонстрантів під час моєї акції. Пам'ятаєш, да? І як я красиво вас відшив. А зараз ти розказуєш, як ти мене виводив на Майдан. Твій комплекс меншовартності, він просто, ну, всім, всі його бачать і всім просто смішно з цього. І ти зрадник, ти зрадив мене. Тому що ми з тобою розмовляли про дуже конфіденційні питання. Конкретно, коли ти пропонував свої послуги, я тебе спитав досить просту річ. Чи зможеш ти поставити наружне спостереження над конкретним райвідділком і цікавили конкретні два мусора? І це, ти це все зараз вивів публічну площину. Не має значення, який ти там патріот, націоналіст і який тебе там ордена та медалі. Це те, що ти зробив, це називається зрада. Ти зрадив. Ти зрадив. Ти є мусорське чмо, яке відмусорилось, а потім мусори тебе прижали, і ти втік в Європу і попросив політпритулок. Як остання шавка. Розумієш? Відпрацював там, а всі, хто гандони мусорські, мусора їх використовують як гандони, а потім як гандони, ну, використовані, викидують на смітник. І ти є таким гандоном. Мені тебе дуже шкода. Я звертаюсь до тебе і до багатьох інших розумників, які розказують, що Ташбаєв робить не так, який він не така людина. Вас видно одразу. Вас, лимаків, видно одразу. Ви ніколи не будете розмовляти на тактичні або стратегічні питання. У вас нема розуму для цього. Весь розум кугуцький, який вам заклали ваші батьки, школа та суспільство, це обговорювати інших людей, коли ви їм заздрите. Коли ви розумієте, що ви не можете зробити або зробили те, що зробили ці люди. І тоді ви починаєте їх обговорювати. Це все, на що ви здатні. І я звертаюсь до тих, хто теж якби став на цю стежку. Коли ви стаєте на цю стежку, ви не стаєте на стежку війни з несправедливістю і темрявою. Може, ви думаєте, що ви воїни світла? Ні, ви заздрники. Ви просто заздрите. Ви просто пліткарі. Ви нікчемні, маленькі люди, які розмовляють про інших людей. Це всі ваші теми, це весь ваш час. Бо звичайні люди розмовляють про явища, а великі люди розмовляють про ідеї. Ви до тих категорій не відноситеся. І саме тому, що ви самі себе записали в категорію маленьких людей, саме тому ми не можемо мобілізуватися достатньо, щоб сьогодні піти, ногою вибити залізні двері будь-якої зони або СІЗО і визволити торнадо. Або будь-кого ще, до кого ця система з іклами, зробленими з мусорів, може перегризти горлянку. У вас зубів немає. Чому? Тому що ви шамкаєте своїм ротом плітки про людей, яких навіть багато з вас і не знає. Або зраджуєте їх. Бо Саша мене трошки знає. Саша, котрому я сказав, а чого ти до мене привів проплачених? Ой, а я не знав. А ти не знав. А чого ти осім ведмідям, який Кличка права рука по Титушні, чого ти з ним взагалі якусь справу мав? Це ти його до мене привів? Я його не вишукував. Я тобі повірив, я тобі дав кредит довіри, і ти привів до мене цю людину. І в глобусі ми сиділи, він мені розказував, як треба робити революцію. І я, може, був недостатньо розумний, щоб розуміти, що ви всі таки продані, запродані
Бедлота запродана ви. Ви запродана бедлота, яка за 100 доларів буде смоктати у мене член на колінах стояти. Не розумієте? Не хватить 100, за 500 будете смоктати, але будете. Бо ви запродана бедлота. Я цього ще не розумів тоді. Але інтуїтивно, тактично, стратегічно, це не інтуїція, це досвід. Я вже бачив нісенітницю в тому, що ця людина мені розказує. І його привів ти. І таких, як ти, революціонерів, сраних патріотів, націоналістів, сраних, які тільки можуть підмахнути мусорам попочкою, да, здати своїх друзів, а потім починається обратка і кудись побігти сховатися. Забагато в цій країні, на жаль. Я звинувачую ваших батьків, я звинувачую тих вчителів, які навчали вас в школі, що таке погано, а що таке добре. Я звинувачую це суспільство в цьому. Вас забагато. Ви є лайно. І в цьому лайні порядні люди, які живуть в Україні, які є меншиною. Тут проблема не національної меншини, тут проблема етичної меншини, яка мешкає в Україні. І багато людей з цієї меншини просто тупо уїжджають за кордон, бо вони більш не можуть серед вас, в сраних, запроданих членососів, знаходитися. Ось чому проблема. І чим я займаюся, дуже добре знаю. Ті, хто думають, що я наївна людина, що я наївний американець, ви дуже сильно помиляєтеся. Так, в деяких питаннях я повинен побачити своїми очами. Чому? Тому що вам нема довіри. Не можу я на ваші слова покладатися, на ваші обіцянки або на вашу так звану експертну думку. Деякі речі я був вимушений перевіряти сам. Але я прекрасно знаю, що це за середовище. І як важко в цьому середовищі когось підняти і згуртувати, я дуже добре знаю. Але я займаюся саме цим. І я не обговорю ваші особистості, лише в якийсь етерах я щось відповідаю. Але я не йду і не починаю обговорювати, які ви не такі. Бо це не має значення для того, що я роблю. Ніякого, абсолютно. Це має значення для нашого відділу людських ресурсів. Коли ми бачимо, що ти ніхто, ми дамо тобі шанс. Але коли ми бачимо, що ти гівно, такого шансу ти не отримуєш. Бо ти в гівно перетвориш все навколо себе. А нам цей бруд не потрібен. Тому, шановні, відносно торнадо, заспокойтесь. Хто хоче їх іти визволяти, мої думки будуть з вами. Якщо вам це вдасться. Я не думаю, що вам це вдасться. Це може вдасться лише в тому випадку, якщо ви зробите зараз масові маніфестації протесту. Ключове слово «масові». Це означає, що те, що збирав Саакашвілі, ви повинні в 5-10 разів більше зібрати. Ми говоримо про не менше мільйона людей на вулицях Києва. Тоді це вплине. Тоді вони зроблять все, що ви попросите, аби ви розійшлися. Зможете ви це зробити? Честь вам і хвала. Я маю сумніви відносно цього. А коли я маю сумніви, і якщо я знаю, що це, наприклад, працювати не буде, то час свій та енергію я на це витрачати не буду. Вибачте, але я американець, а не емоційний мешканець країни третього світу. Я звик працювати на результат. І якщо ви сьогодні хотіли, щоб торнадо було визволено, то треба було ще місяць тому записатися в загони Української національної армії, не очікуючи по вашій області, чи вже створений штаб, чи ні, почати діяльність самому, вже організувати якісь однодумців, 5, 10, 15 людей, і сказати, в мене вже є 15 людей, що нам робити далі? І отримати інструкції на це. А не писати маячню, що ви 100 разів писали, а вам писали, які ми мирна організація. Ні. Тут не цей Махатма Ганді організовує, і не Мартін Лютер Кінг. Це великі люди, які змінили курс своєї нації або свого народу. Да? У кейсі Мартіна Лютера Кінга це чорношкірі. Вони їх змінили, але виключно мирними засобами. Ну, там вони мали справу з британцями та з американцями, а ми маємо справу з нелюдами, які абсолютно ніякої совісті або честі не мають. Тому ніякими цивілізованими методами ми нічого зміняти не будемо. Хто цього не розуміє? Але президента свого
дуже б не заважало мати. Тоді б це все сталося скоріше. І ми більше врятували людей, ми більше врятували природних ресурсів, ми більше врятували б України. Але яке б не було попелище пожежі, Україна все одно встане. Не буде вічна влада темряви, не буде вічна це засилля гамнюків, зрадників, уродів, які жруть тільки попкорн і обговорюють дії інших людей, замість того, щоб або свої дії придумати, або долучитися до дій більш розумних. Ось це все, що я маю сказати з приводу торнадо. Хлопці, я вас завжди підтримував. Я одразу побачив, як вас підставили. Що б ви там не зробили, що б ви там не зробили, я впевнений, ви не зробили більше гріха, ніж будь-який пересічний громадянин України. Що б ви там не зробили, ви не зробили більше гріха. Але те, як вас показово на всю країну намагаються опустити, їм це по сьогодні ще не вдалося. По сьогодні вас на коліна не опустили і труси з вас не зняли. Що б з вами фізично не робили? Я бачу, я знаю, що це не вдалося. Своїх думок відносно вас я не міняю. Для мене ви герої. І ми вас визволимо. Но ви бачите, в якому багні вимушені не працювати. Тому це займе деякий час. Дякую за увагу і всім, якщо можна так сказати, гарної ночі.